Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. Головний санітарний лікар України Віктор Ляшко підбив підсумки візиту до Миколаєва. У Миколаєві мешканці ОСББ проводять дезінфекцію під'їздів. Миколаївські лікарі компетентні у роботі з хворими на коронавірус та забезпечені необхідним обладнанням. Головний санітарний лікар України Віктор Ляшко підбив підсумки візиту до Миколаєва. Медичні працівники, які працюють з зразками, підготовлені, повністю забезпечені засобами захисту, повністю мають обладнання, яке дозволяє відібрати зразок, компетентні, продемонстрували нам це рішення. Плюс в них створена при центрі первинної медико-санітарної допомоги мобільна бригада, яка виїжджає за місцем проживання хворого для того, щоб відбирати зразки. Чому мало відбирається зразків? Тому що сьогодні в Миколаївській області значне зниження грипу і грипоподібних захворювань. Немає хворих з температурою, немає хворих з лихоманкою, немає хворих з кашлями. Відкрили буквально спонтанно одну з бригад швидкої медичної допомоги, яка стояла на території підстанції, не знаючи вибірковим порядком, перевірили укладку, оскільки прийшли сигнали, що на Миколаївщині сьогодні в бригад швидкої медичної допомоги немає засобів індивідуального захисту. При нас відкрили ми цю укладку, швидка була укомплектована костюмами біологічного захисту, респіраторами, захисними окулярами і щитками. Це дозволяло їй зробити з тим комплектом три виїзди до хворих з ковід і транспортування цих хворих. Інфекційна лікарня – остання, яка потребує ремонту, говорить заступник міністра з охорони здоров'я. Проте до роботи з хворими на коронавірус готова. Органи місцевого самоврядування зробили сьогодні певну роботу і зараз лікарня перепрофільована, вона готова приймати хворих з коронавірусною хворобою. Поставлено 16 апаратів для штучної вентиляції легень, передбачено бригади спеціалістів реаніматологів, які можуть приїхати і працювати на цих апаратах штучної вентиляції легень. До кожного апарату підведений кисень, який дозволить пацієнтів перебувати на кисні. Тобто заклад підготовлений, медичні працівники підготовлені. Були питання звільнення впродовж січня-лютого певних медичних працівників. Але головний лікар запевняє сьогодні, що того штату, який в них є, достатньо. Власна влада досі не виділила кошти лікарням на боротьбу з коронавірусною інфекцією. Віктор Ляшко закликав місцеву владу припинити політичні ігри. Моя дія тільки одна. Я закликаю в черговий раз. До боротьби з коронавірусною хворобою не повинні підтягуватись політичні ігри. Ми всі повинні зараз зрозуміти, часу гратися в політику немає. Потрібно приймати рішення швидкі, дієві, які дозволять забезпечити ефективне впровадження протиепідемічних заходів і забезпечити надання якісної медичної допомоги. Я вважаю, що на наступному тижні ми всі ці питання урегулюємо. Я вважаю, що у голови обласної ради буде воля прийняти всі законні підстави для виділення коштів на боротьбу з коронавірусом в Миколаївській області. А щодо питання об'єднання, я вважаю, що ми повинні всі розуміти, що любе рішення, що стосується коштів, які йдуть з бюджету, повинні бути виділені в рамках чинного законодавства. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні головний санітарний лікар України Віктор Ляшко відвідав Миколаївський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я, Миколаївський обласний центр екстреної медичної допомоги та центр інфекційних хвороб. Миколаївський обласний лабораторний центр МОЗ. Тут за закритими дверима проводять засідання представники центру, обласного управління охорони здоров'я, обласної державної адміністрації та заступник міністра охорони здоров'я. Закритість мотивують тим, що обговорюють конфіденційну інформацію, зокрема особисті дані пацієнтів. Розумієте, якщо є поняття конфіденційності, ми говоримо про... По фамілії, по хворим, є медична таємниця. Добре. Професійні питання є, вам відповідь, ми ж не відмовляємо. До огляду відділень лабораторного центру журналістів також не допускають. Після перевірки Віктор Ляшко виходить до представників засобів масової інформації. Наша сьогодні основна мета – передивитись алгоритми, які працюють на території Миколаївської області, для того, щоб зрозуміти, чи все працює правильно, чи в нас реально десь є збій, який не дозволяє побачити або виявити хворих з коронавірусною хворобою.
В першу чергу ми подивилися і засіли на, отримали, подивилися, як засідає штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, подивилися вірусологічну лабораторію. Вірусологічна лабораторія сьогодні готова робити до 500 тестів полімеразної ланцюгової реакції на добу. Тому, якщо буде така необхідність, вірусологічна лабораторія забезпечить все, що потрібно. Також додатково скажу, що перед моїм приїздом ми вночі провели спецоперацію. Ми забрали в одній з лікарень у хворих з пневмонією зразки і доставили їх не в цю вірусологічну лабораторію, а в іншу лабораторію, яка не знаходиться, знаходиться за межами території області. Результати, які ми отримали, підтверджують, що дослідження співпадають, тому ми їдемо зараз далі дивитися, відслідковувати весь алгоритм. Куди рушають далі, журналістам не говорить. Наша знімальна група їде до Миколаївського обласного центру інфекційних хвороб. Згодом прибуває і делегація. Зустрічає їх головна лікарка центру Світлана Федорова. Обговорюють фінансування та облаштування лікарні. На 3 місяці вона ж давалась посередньому за попередній рік. Нам виділили, на березень управління виділило додатково 700 тисяч. Ми розподілили і премії люди отримали. Багато звільнилося людей, тому ми змогли за рахунок звільнених дати. Але це не було, звісно, 3 оклади, але ж ті, що отримали премії, люди затормозили звільнилися. Розказуйте, що корпус, який зараз ремонт? Це ремонт, це дискамера і пральня. Тут у нас стояли вручну, ми вже стирали парова дискамера. Зараз починати нам ставить нову потужну дискамеру. Вони повністю взяли на себе всю будівлю перебудувати. Нові спральні машини, кожна на 50 кг, плюс складівня, вже не будуть вони руками грати. Все, тут у нас буде? Вже навіть завезли. Проблема до практично ніяких якраз і проблем практично ніяких якраз і немає. Ми забезпечені всім. Я в 20-й раз готовий вам підтвердити. Хочу звернутися до всіх і сказати: на сьогоднішній день приховувати що-небудь – це нерозсудливо. Ви сьогодні чули, що в незалежній лабораторії про це дослідження ми не знали. Були перевірені ще раз наші результати, і вони такі ж. На сьогоднішній день область готова до прийняття цього удару. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщині за добу за медичною допомогою звернулися 2 пацієнти з підозрою на COVID-19. 9 проб знаходяться на дослідженні. Про це розповіла речниця обласного штабу протидії коронавіруса Валерія Котовська. Станом на 9 квітня випадків COVID в Київській області не зареєстровано. Зараз знаходиться, очікуючи результатів аналізу, 9 пацієнтів. На лікуванні в стаціонарі інфекційної лікарні знаходиться 4 пацієнти. Всього з початку 2020 року за медичною допомогою звернулося 90 пацієнтів з підозрою щодо захворювання на COVID-19. З них 66 пацієнтів госпіталізовано. 24 особам призначено амбулаторне лікування в умовах самоізоляції. У департаменті житлово-комунального господарства закупили дезінфікуючі засоби для ОСББ. Дезрочин головам ОСББ видають безкоштовно. Санобробку мешканці проводять самі. Розводиться пропорція 1 до 15. Тобто, якщо 1,5-літрова пляшка, то десь так буде 100 грамів. Потім виймо звичайну воду. Після того, як засіб розведено, його наливають в розприскувач на 700 мл. Павло Гареєв, голова ОСББ за адресою архітектора Старова 2Б, говорить, цього вистачає, щоб продезінфікувати один під'їзд, а їх в будинку – 2. В свої вихідні дні, через день я можу це робити спокійно. Це не важко, займає десь годину, трохи більше, півтори, але нащо? Нащо турбувати за людей, якщо може це зробити сам? Ручки, перила, підвіконники, поштові скрині, двері. Ручки тамбурів і ручки входу до тамбур. Зайшли у тамбур, вхідні двері з одного боку, з іншого боку, з двох сторін. І підлога на першому поверсі, і
перед входом в під'їзд. Через маску запах він проходить не сильно, тому дихати можна спокійно, нормально. Рукавиці господарські. Треба вдягатися в такий робочий одяг, який там не використовуєш. Або якщо, скажімо так, на одяг воно попало, то бачите, що відбувається. Павло Гареєв отримав 5 літрів гіпохлориту натрію. Говорить, цього вистачить на півтора місяці. Дезінфекцію робить раз на два дні. Частину гіпохлориту натрію я видав нашим магазинам, які знаходяться в нашому будинку, для того, щоб вони теж робили санітарну обробку під своїх магазинів. Олена Степаненко мешкає на третьому поверсі в першому під'їзді. Те, що проводять дезінфекцію, підтримує. Я вважаю, що це правильне рішення, щоб уберегти мешканців будинку. Невідомо, чи є у деяких ця хвороба, бо буває безсимптомно. Не виходити зовсім з будинку не виходить, тому виходиш і ризикуєш. А так як поверхні оброблені, то спокійніше. Тамара Старченко живе в другому під'їзді будинку. Розповідає, разом із сусідами і самі намагаються дезінфікувати спільний коридор, двері, ручки. Ми і самі обробляємо, купили спеціальні розчини. Коли розчин закінчується, то хлорку розводимо або уксус, миємо підлогу в коридорі. Всі ми знаходимося в різних місцях в місті. За різні речі беремося і в транспорті, і в магазині. Кожен приходить, береться за ручку і лишає свій слід. Ця обробка просто необхідна. Директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Корінів від коментарів відмовився. На офіційній сторінці у дописі за 6 квітня йдеться про те, що гіпохлорид натрію ОСББ почали видавати наприкінці березня. Вже використано тонну концентрату. Додатково закупили ще 9 тонн. Також вказано номер телефону, за яким телефонувати, щоб отримати дезрозчин. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. В центральному районі міста дезінфікують зупинки громадського транспорту, на яких не розташовані торгові точки. Це другий з етапів санітарної обробки вулиць, передбачений надзвичайною ситуацією в країні. Санітарною обробкою зупинок займаються дві підрядні організації. Виконується вона у два етапи. Перший – дезінфекція вулиць району, зокрема спецтехніка додатково охоплює територію зупинок. Другий – це безпосередньо обробка зупинок повністю – від каркасу до стінок конструкції. В принципі, задача поставлена, що обробляти зупинки вулиці, де найбільше скупчення людей. Це всі зупинки по магістральним вулицям, по проспекту центральному, по тих вулицях, де спостерігається найбільший рух громадського транспорту, ну там, де це дійсно необхідно. Комунальне підприємство «ЕЛО Автодоріг» – одне з двох підрядних організацій, які виконують санітарну обробку. 48 зупинок обробляють три працівники в цьому районі, розповіла виконроб підприємства Олена Іванова. Обробляють зупинки спецпрепаратом – гіпохлоритом натрію. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. Понад 2000 пожеж у екосистемах Миколаївської області зареєстрували рятувальники з початку цього року. Очерет, суха трава, чагарники горіли на площі більше 250 гектарів. Також вигоріло близько 2 гектарів лісових масивів, розповідає офіцер служби цивільного захисту Сергій Жебрак. Найстрашніше є те, що ці пожежі виникли від рук людини через необережне поводження з вогнем або з причини навмисного підпалу невстановленими особами. Найбільше від вогню потерпають відкриті території – міста Миколаєва, Вознесенського, Вітовського, Первомайського та Новодеського районів області. Минулим тижнем у Вітовському районі вогонь знищив очерет на площі понад 5 гектарів. У розташованому поруч лісовому масиві горіла хвойна підстілка. Також подібні випадки трапились у Новоодеському та Миколаївському районах нашої області. При вітряній погоді вогонь миттєво може перекинутись і на ліс, а звідти і нежитловий масив. Шановні громадяни, пожежі в екосистемах – це злочин проти людей та природи. Вогняна стихія безжально знищує на своєму шляху все живе – від трави до птахів та тварин. Будь ласка, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не провокуйте пожежі на відкритих територіях і пам'ятайте, що за навмисний підпал передбачена відповідальність.
На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, бережіть себе та своїх близьких, не хворійте. Побачимось.